Де б вони були нині, якщо б не втратили три очки, у попередній зустрічі за підсумками якої гірники 4-0 були декласовані дружбою. Тому нинішня звитяга стала для команди своєрідним еліксиром. Попри жахливий стан поля у марганці гості швидко до нього призвичаїлися і вже на шостій хвилині забили, щоправда, не без допомоги господарів, а конкретніше їхнього голкіпера, який немов пожежний, вибіг далеко за межі власної карної зони, тратив м'яч у боротьбі, чим скористався юний Прокопчук. Який метрів з 35 по високій траєкторії запустив парашут у порожню площину білого прямокутника? Криворізці, у складі яких, до речі, було два виконавці 2000 року народження, всі інші – 99-го минулого століття, і надалі продовжували контролювати хід поєдинку, створюючи один момент за другим. А один епізод практично на 100% став копією того, коли Шахтар пропустив його воротар знову вискочив далеко у поле, проте цього разу хавбек гірників його пробачив. На один гострий укол спромоглися і господарі, коли їхній форвард впритул з близької відстані головою розстрілював ворота, втім на удар встиг зреагувати голкіпер Гірника. Та все ж останнє слово у першому таймі залишилося за гостями, коли вище згаданий Прокопчук рівно через півгодини, відзначився дуплетом і подвоїв результат. Зігравши на випередження після подачі зі штрафного, він проштовхнув сферу у ближній кут. Після відпочинку, маючи гандикап у два голи, криворізці свідомо віддали ініціативу Шахтарю. Стали діяти від оборони, розраховуючи на успіх у контратації, і таку нагоду вони отримали на 55-й хвилині. Після обрізки когось з марганців ірники миттєво переадресували шкіряного праворуч, звідки пішла подача на ближній кут воротарського майданчика і Литвин в дотик погросмейстерський увігнав кулю під поперечину. Парадокс, але за такого рахунку, у час, що залишався до фінального свистка, обидві команди не збавляли обертів. Господарі, звісно, бажали провести бодай гол престижу. Тоді як голодні до гри юні криворісті, спіймавши кураж, літали полем, немов на віжені. Зрештою, ні ті, ні інші так і не забили, як і звісно, і не пропустили. Поєдинок так і завершився переконливою перемогою. 3-0 гірника.